Авіабаза Вестфілд на острові Тініан у Тихому океані була побудована США ще в часи Другої світової війни для бомбардувань Японії, тепер потребує відновлення, на яке планується витратити 5 років та сотні мільйонів доларів. Повітряні сили США уклали контракт на відновлення аеродрому на острові Тініан, який входить у групу Північних Маріанських островів у 3000 кілометрів від Китаю. Це історично відома авіабаза Вестфілд, з якої у 1945 році було здійснено ядерні бомбардування Японії та розміщувалось 58-ме бомбардувальне крило американських повітряних сил, що здійснювало стратегічні бомбардування. Проте вже у 1946 цей аеродром був зачинений як військовий об'єкт. У 2024 році Пентагон вирішив відновити його і поручив інженерно-будівельній компанії «Флуор» це завдання. Загальна вартість контракту становить 409 мільйони доларів, а строк виконання – 5 років. Це пов'язано з високими витратами на матеріали та робочу силу на островах Тихого океану порівняно з континентом. До цього проєкту передбачалась вартість у 130 мільйонів доларів, але нова ціна може бути пов'язана або з більшим обсягом робіт, або з будівництвом всієї авіабази, включаючи військове містечко. Авіабаза Вестфілд стала важливою у переорієнтації США на Тихоокеанський регіон у протистоянні з Китаєм. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео.